шкодую про те, що у нас на добу припадає тільки 24 години, якби було більше шкарпеток. А в'яжу, ось чоловік на роботу збирається, о 6-й встає, я разом з ним. Темно, ліхтарик налобний, і починаю в'язати. А хатніми справами займається донька. Із Оксаною Павленко ми зустрілися у волонтерському пункті, що на Герасима Кондратєва. Жінка в'яже теплі шкарпетки для українських військових. Розповідає, кошики з нитками та в'язальними спицями вже майже рік завжди поруч. В'яже пані Оксана кожного дня. Звідси згадує і виник її псевдонім – бойова павучиха. Так обізвав мене мій чоловік разом з дитиною. Прийшов з роботи і питає у Аліси: «Донечко, де мама?» «В'яже, наша павучиха на стрьомі, як завжди, на посту». Ну, то й добре, павучиха і павучиха. Але це, так би, збиральний образ. Це, мабуть, всі наші жінки нашого міста, які також в'яжуть і намагаються допомогти. Нитками, говорить, спочатку ділилися знайомі, потім матеріали для шкарпеток стала діставати сама. Потім чоловік запропонував, каже, ну, скільки вже будемо просити, поїхали в секонд. І поїхали ми по секонд-хендах. Набрали светрів, попрали, розпустили, донька допомагала і вийшли нитки. З одного светра, говорить Оксана, виходить 3-4 пари шкарпеток. В кожну з них жінка кладе коротке послання бійцям. Шкарпетки – ногогрійки, тепло ногам – смерть ворогам. Передбачення почали вже якось так на думку приходити. Ти повернешся додому живий і здоровий, бо за тебе молиться вся Україна. Різдвяний вечір пані Оксана також планує присвятити в'язанню. Адже, говорить, чим більше встигне змайструвати шкарпеток, тим тепліше буде українським воїнам. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми.